В зв'язку з тою важкою ситуацією, яка є у нас на сьогоднішній день в державі, Верховним Головнокомандувачем, президентом України, було прийнято рішення про проведення доволі таких серйозних навчань з територіальної оборони, які проводяться Генеральним штабом, безпосередньо керує командою сухопутних військ. В рамках цих навчань передбачається практично в кожній області відмобілізування, практичне відмобілізування або призов на збори підрозділів частин територіальної оборони. По Україні відмобілізовуються, викликаються на збори 4 стрілецьких батальйона і ряд рот охорони і загонів оборони. Що стосується нашої області, нам випало відмобілізувати, провести навчальні збори загоном оборони. От на базі Сторожинецького військового комісаріату, районного військового комісаріату, ми зібрали на минулому тижні на збори загін оборони, призвали на збори біля 270 чоловік, завели облік особового складу, урочисто вручили зброю, привели до присяги військовослужбовців, які раніше не приймали її, і відповідно з понеділка почались заняття. Вчора в основному були теоретичні заняття з всіх предметів бойової підготовки, тактична, тактика спеціальна, інженерна, розвідувальна, військово-медична підготовка. І також було вчора теоретичне заняття з вогневої підготовки. Ну, сьогодні вже почалися практичні стрільби, виконання навчальних стрільб зі стрілецької зброї. Чому важливість цих навчань? Ми практично раніше цими загонами оборони, вони у нас були створені в кожному районі по декілька загонів оборони і по одній роті охорони. І їхнє завдання – це виконання завдань територіальної оборони і в тому числі створення руху опору або партизанського руху у разі необхідності, коли вже ворог вступить на нашу землю, на територію нашої області. Дуже багато питань, що стосується і взагалі призначення особового складу туди, оповіщення, збору, матеріально-технічного забезпечення, забезпечення зброєю, боєприпасами. Оці питання ми, відповідно, проблемні питання зараз розбираємо з ними, знаходимо шляхи вирішення. Відповідно, підсумок проведення цього командно-штабного навчання з територіальної оборони буде проводити Верховний Головнокомандувач наприкінці цього тижня. Відповідно, туди будуть залучатися голови обласних державних адміністрацій. Відповідно, буде доповідь, які проблемні питання, що треба вирішити для не тільки формального створення, не тільки на бумагі їх забезпечення, а дійсно реальної підготовки до у разі необхідності виконання завдань цими загонами територіальної оборони, підрозділами територіальної оборони своїх завдань. По-перше, формування їх, а потім уже і виконання завдань за призначенням. Отакі от основні напрямки. Це 270 людей. Це біля 270. Це мобілізовані чи це добровольці? Це всі добровольці, які прибули. Це навчальні збори. Ми призиваємо їх на навчальні збори. Тобто наказом віддано призив на навчальні збори. Після завершення занять в п'ятницю, після відповідних відміток про проведення навчальних зборів, ми відпускаємо людей додому, відповідно проводимо, продовжуємо проведення відповідних фінансових розрахувань з ними, тому що за тими, які працюють, зберігається робоче місце, зберігається середньомісячна плата. В кожному районі, там, де існує районний військовий комісаріат, розгортається рота охорони, а в кожному районі не один, а декілька загонів, від 2 до 5 загонів територіальної оборони, отаких, от які ми тільки один сформували. Ми проходимо ці навчання один тиждень, з понеділка по п'ятницю. Це загін територіальної самооборони. Виникло таке бажання в голови районної ради Катерини Гуцуляк. Вона якби повідомила, хто має бажання жінок, утворюється жіночий звод. Ми назвали його Калина. І всі жінки, які небайдужі, які хочуть захищати свою країну, які от палає серце за Україну, хочуть спробувати себе в чомусь новому, всі записалися у цей звод. Ми стріляли, ми розбирали автомати, вчилися рукопашному бою. Сьогодні ми стріляли бойовими патронами. Дуже відчуття надзвичайне, це у нас буде пам'ятка на все життя. Ми просимо Бога, що нам не знадобилися ці знання.
оскільки це дуже страшно, війна – це дуже страшно. Коли нам військові розказують, як там на Сході, тому що дуже багато військових, які повернулися зі Сходу. І вони бачили це все на власні очі, коли вони розказують про ті рани розривні, і як накладати жгути, і як ті, надзвичайно страшно це все. Але ми думаємо, що Бог дасть, що нам ці знання не пригодяться, але на всякий випадок ми хочемо це все знати, в разі чого ми тут на місці, якщо потрібно буде, ми не знаємо, яка ситуація в країні буде, ми готові захищати Україну. У нас ще декілька днів попереду навчань. Поки що важкого нічого не було. Все було надзвичайно цікаво, надзвичайно пізнавально. Напевно, це таки найважче це зброя, тому що ти розумієш, що це зброя. Особливо, коли тобі дають бойові патрони, ти розумієш, що це вже не іграшки, це вже справжній патрон, яким вбивають людей. Це у нас зараз ще лише пробний, ми ще до цього таких навчань не проводили з батальйонами, з загонами оборони. От, надіємося в подальшому це все проводити. Це я згідний з командуванням, що це все потрібно для людей, тому що у них дуже рідко в кого є якась начальна військова підготовка. В основному це люди, які не служили або служили дуже давно. Потрібно їм ці навики відтачувати, згадувати це все. Ну, в принципі, у нас результати є непогані. Є хлопці, які дійсно виконують вправи стрільб нормально на заняттях, відпрацьовують навчальні питання, тобто потихеньку наращуємося все. І в подальшому планується, що такі заняття будуть проводитися з усіма загонами оборони в області.